ми приїхали від компанії ELEKS, де нам було подаровано монітор, ноутбук, канцтовари, іграшки, одяг, які працівники збирали. Ми зараз будемо роздавати дітям ці подарунки. Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста основні напрямки – це школа першої допомоги, ми навчаємо населення, як врятувати життя людини до приїзду швидкої допомоги, служба розшуку, психосоціальна підтримка людей, і які в нас є. Ми проводимо групи підтримки, арт-заняття, з дітками готуємо і робимо різні заходи, благодійні акції, тренінги, семінари. Я щиро дякую компанії ELEKS, яка нам допомогла, нас підтримала, добрі справи робила. І ми хочемо, щоб ви далі співпрацювали, продовжували нашу діяльність. І запрошуємо вас волонтерити Товариство Червоного Хреста України.